Анастасія Радченко навчається в 11 А-класі. Відтоді, коли в школі запрацювала онлайн-платформа «Щоденник UA», паперовий відійшов на другий план. Дівчина говорить, електронним щоденником та журналом користуватися набагато зручніше. Тобі не слід бігати за вчителями і питати, які в тебе там оцінки, а можна просто у будь-яку хвилину зайти і подивитися самому. Батьки також часто контролюють оцінки дітей, часто перевіряють, тому я вважаю, що це набагато зручніше. Педагогам інновація також до вподоби, бо це зручно, сучасно і швидко, розповідає Катерина Новікова. Виписувати оцінки учням щотижня у щоденник для того, аби батьки могли ознайомитися з результатами навчальної діяльності своїх учнів, класному керівнику було раніше дуже складно, бо ця робота виконувалась вручну, і ми, особливо коли в класі навчається 35 і більше учнів, то тепер така робота в минулому. А так виглядає онлайн-платформа «Щоденник UA» в Миколаївській школі номер 57. Запроваджена з 2006 року. Вона дозволяє стежити за оцінками, дізнаватися розклад, отримувати домашні завдання тощо. При цьому доступ до особистої сторінки є лише в учнів, вчителів та батьків. Сторінка щоденника, електронного щоденника дитини виглядає з таким способом, де видно розклад уроків на кожен навчальний день і результати навчальної діяльності по предметах. Отак виглядає сторінка дитячого електронного щоденника. А такий вигляд має електронний журнал. Виглядає ось таким способом, де учні за алфавітом і дні тижнів, так, дні робочі тижні і уроки відповідно календаря за календарним планом. Кольори оцінок, вони визначають рівень, так? Отже, червоний колір – це початковий рівень, зелений колір – це високий рівень, ну і у нас ще й достатні, середні, там інші кольори, тобто так. Система автоматично, так, вона налаштована таким способом, що оцінки, якщо ми ставимо, наприклад, туди оцінку, навіть зараз, так, якщо внести 10, от сюди умовно зараз я її приберу, то бачите, вона відразу зеленим кольором. Переваги цієї платформи також те, що вона охоплює звітність, яка необхідна по школі. Тобто класному керівнику і, наприклад, заступнику з навчально-виховної роботи не потрібно перераховувати, виписувати, це досить зручно. Проте ведення паперової документації поки не відмінили, говорить директор школи номер 57 імені Тараса Шевченка Андрій Малахов. На жаль, поки ще Міністерством освіти України не прийнято, що навчальні заклади можуть використовувати лише виключно електронні платформи. Крім електронних журналів, ми і ведемо ще звичайні паперові журнали, тому що нема ще такого закону, який би виключав ті або інші. Перевага тут в більшості для учнів, які, скажімо так, отримавши, скажімо так, попереджувальну оцінку в електронному журналі, поки вона ще не надійшла до паперового, можуть її виправити. 22 грудня 2020 року заступниця міністра освіти України Світлана Даниленко підписала наказ про запровадження в дослідну експлуатацію електронних щоденників та журналів в школах. Ми зареєстровані вже також в цей електронний щоденник, але поки такого зручного інтерфейсу, який є на щоденник UA, ми поки не бачимо. Якщо з'явиться якась альтернатива, яка покращить нашу роботу, звісно, що ми перейдемо. Справа в тому, що ведуться перемовини за те, що в майбутньому Міністерство освіти, коли вже допрацює цю платформу, електронний щоденник, то навчальні заклади зможуть працювати лише в електронних щоденниках без паперових. Звісно, що коли буде прийнято це рішення, то всі школи перейдуть на це, тому що це значно полегшить роботу вчителів. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.